Найблаженніша архієпископа нашого Києва, чесне пресвітерство, престидіяконство, за весь причетний людей, Господу помолімся. Господи, помилуй! Народ нас, за правління і все військо, Господу помолімся. Господи, помилуй! Господу помолімся. Господи, помилуй. Подорожуючи на землі повітрі, не дуже страждучи, полонені за спасення їх, Господу помолімся. Господи, помилуй. З усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христові віддаймо. Нині повсякчас і на віки віків. Боже, ущедрий нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, спаси нас, Сину співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Щоб пізнали на землі путь Твою, у всіх народах спасення Твоє. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих співаємо Тобі. Алілуя, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слави Божий, безсмертний, який збавить спасення нашого ради, поклонитися від Святої Богородиці і пресної Марії, незмінно ставши чоловіком і розп'ятий бути Христе Бог.
святій Тройці, рівнославений з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Ей, ще мирі Господу помоліться. Господи, Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Владичицю нашу Богородицю і Христою Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе одинокну, і все життя наше Христові віддаймо. Прийдіть, порадуємося, Господеві, воскликнімо Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих співаємо Тобі. Алілуя, Ідім перед лицем Його і сповідання, і псальмами воскресіння. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих співаємо Тобі. Алілуя. Богом великий Господь, і цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих співаємо Тобі. Алілуя, Премудрость просим. прийдіте, поклоніться і припадіть до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих співаємо Тобі. Алілуя, з висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше. Господи, слава Тобі. Уподобився ти купцеві, що шукає цінної перли, славновладний Володимире,
що сидиш на високому престолі матері городів, Бога береженого Києва, до світличі посилаючи до царського городу, щоб пізнали православну віру, знайшов ти неоцінений жемчуг Христа, що вибрав тебе як друга Павла, і отряс ти потогу святій купелі, разом душевної тілесну, тому празднуємо Твоє успення, ми люди Твої, моли, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, воскресши з гробу, умерлих воздвигнути, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в Твоїм воскресенні, і світ у кінці торжествують востаннє Твоє, многомилостивий, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Подібний великому апостолові Павлові, у сивизні всеславний Володимире, як молодеже мудрування ти оставився доня про ідолів, як муж дозрілий прикрасив ти себе бараницею хрещення, і нині в радості стоячи перед Спасом Христом, моли, що спаслися душі наші. Боже святий, Господи наш Боже славне, Отче і Сину і Святому Духові, і повсякчас, І на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Будьмо уважні. Премудрість, будьмо уважні. Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому. Всі народи заплещіть руками, воскликніть Богові голосом радості. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте. До Коринтян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, ми є помічники Божі, Божа рілля, Божа будівля, ви є. За благодаттю Божою, наною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай же кожний глядить, як він будує, бо іншої основи ніхто не може покласти, крім тієї, що покладена, якою є Ісус Христос. А якщо хто будує на цій основі золото, срібло, дороге каміння, дерево, сіно, тростина, кожного діло стане явним, день Бог виявить, бо в огні явиться,
і кожного діло, яким воно є, випробовує вогонь. І якщо чиєсь діло, що його він збудував, устоїться, той прийде, прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, той потерпить, а сам він спасеться так само, неначе через вогонь. Чи не знаєте, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Коли хто знищить храм Божий, знищить того Бог. Храм Божий є святий, яким є ви. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, сповіщаю вам благословення, яке я вам благовістив, що воно і не є від чоловіка, бо я не прийняв його від чоловіка, ані не навчився, але явлінням Ісуса Христа. Бо ви чули про моє життя колись у жидівстві, як я надмірно передував церкву Божу і руйнував її. Я передував у жидівстві більше багатьох моїх ровесників у моєму роді, надмірно бувши ревнителем батьківських моїх передай. А коли благоволив Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і призвав благодаттю своєю, щоб явити сина свого в імені, щоб я благовістив його серед поган, то я зараз не радився тіла і крові, а не зійшов до Єрусалиму до тих, що були апостолами передо мною, але пішов до Аравії, потім знову вернувся до Дамаску. А потім по 3 роках пішов я в Єрусалим, щоб осоглядати Петра, і перебув у нього днів 15, а іншого з апостолів я не бачив, тільки Якова, браття Господнього. Господеві, воскликнем Богу, Спасителеві нашому. Бо рука моя заступить його, і рам'я моє укріпить його. Аллилуйя, аллилуйя, Господа нашого Ісуса Христа. Святе Євангелія, мерче. Від Івана, святе Євангеліє читання. Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, що пішли до нього, амінь, амінь, глаголю вам, хто не входить дверми у вечий двір, але перелазить де-інде цей злодій і розбійник. А хто входить дверми, пастир є вівця, йому воротар відчиняє, і вівці чують голос його, і свої вівці кличе по імені, і виганяє їх. А як вишене свої вівці перед ними, ходять, а вівці йдуть слідом за ним. Бо знають голос його, а за чужим не йдуть, але відтікають від нього, бо не знають чужого голосу. Оцю притчу сказав їм Ісус, вони ж не розуміли, що це було, про що Він говорив їм. А тоді знову сказав їм Ісус, амінь, амінь, глаголю вам, я двері, вівцям усі, скільки є прийшло перед мене, злодії є і розбійники, але не послухали їх вівці, я єсмь двері, мною, коли хто війде, спасеться, і увійде, і вийде, і пашу знайде. За Отця наше духовне і всьому Христі, братію нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
І далі збережні промислові свої, і милостива помилуй. Молимо за християчих людей, що очікують тебе великі благи, милости за тих, що бери на милостині, і за всіх православних християн. Помилостивий чоловіку, любить Бог, і славу
Господь у царстві Твоїм завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Святішого Вселенського архиерея нашого Венедикта, Богоринського Виченського патріарха Любомира, Преосвященника епископа Кирилорія, полюбив епископи вещащеничі, як і сина нашу чинового державнари нас, правляється військо, воротний присновних титорів, доброчинчого храму чого, і швидко вас, православних християн, нехай Господа в своєму царстві, завжди і повсякчас, і на вік вічний. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі не видимо супроводження всіх чин. Алілуя, алілуя, Сповні молитву нашу, Господи. Господи, чесні далі Господу помолімся. Господи, страхом Божим, ході до нього, Господу помолімся. Господи, щоб ізбавитися від усякої скорби, ні в обиди нужди, Господу помолімся. Пресвятим, благим і животворящим Тим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Возлюбив друг друга, щоб однодумно визнавати. Двері, премудрості будьмо уважені. Творця неба і землі, що видимо і не видимо.
всього зі страхом Богу башні, щоб святе приношення мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, Божа і Святого Духа, нехай буде зо всіми вами.
Голови наші, Господеві преклоніть. Будьмо уважні. Вечері Твої тайні, нестину Божі, мене причасниця прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд, не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого. Боже, милостивий, будь мені вічний. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Ти благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм єреям, богобереженому народові нашому правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні. Господи, благословен
до віку, і до віку. Мої дорогі, ми сьогодні з вами святкуємо той величний світлий праздник імені йому Святого Володимира. Коли людина пізнає істину, а в цю істину вона пізнає Бога, пізнавши Бога і його дороуказ, це є світло для всіх нас. Ідіть і отже навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слова Христа для апостолів – це була їх місія життя. Місія життя, яка розширилася на нашій планеті. Як ви вже знаєте, на нашу неньку Україну був сповіститель Слова Христа, як ми називаємо Божого Слова, це Андрій Первозваний. Цей, що перший пізнав, цей, що перший світло у своїх дорогах зерно просівав. І до наших теренів дійшов, і на горах сказав: на цих горах спочине Божа благодать. Скільки пройшло століть, вельми небагато, а тих 10 століть, навіть і менше, ми будемо говорити коротко. Оцих 7 століть пунктуальних прийшла та благовість для нашого. Архиепископа Константина Рада, свято Володимира Олія, і храм, це торжественно нещі день обходимо, і Слов'янська апостолі Кирила Методія, за час притяття християнства на рідних землях на Ленківщині, і в швидких свята помилуй спаси наш, і яко благий, і чоловіколюбив. Святішому Вселенському архиереї і Венедиктові Папі Римському сотвори Господи на найбай літа. Слава Ісусу Христу! Зо щирого серця я найщиросердечно вітам вас wszystkich і складам подяку за днешній день. Najpierwsze za spilne modlitwy na bezkrownej żertwie służby Bożej, Jego mościom, że przyjechali na nasz kermesz do naszej Łękiwskiej cerkwi. Jego mościu, ojcu dekanu Romanu, Szafranu, ojcu Andriju i ojcu diakonu Romonaku Ignatiju z cerkwi Rizdwa Iwana Chrzciciela tu, Szewczenkівського gaju, де є вище нашої церкви. Великий Божий заклад, най Пан би благословить за їх гречність, за їх приїзд. І зразу їх запрошуємо на 23 вересня на святкування нашої Лемківської церковці 15 років. Не лем їх просимо, а будемо просити веце, але його мощі є в церкві, щоб пам'ятали, а обов'язок мають приїхати і прийти. То най Пан Біг сотворить його мощам многая і благая літа. Зараз зробимо так, інформація чітко, а потім много літа буде пізніше вітання. Найперше, я не мам коротко бесідувати, гадати, радити, бо маме так. Зараз по інформації. Єгомош Ігнатій буде мирувати в церкві. Ви собі, хто є в церкві, приходите до мирвас. 4-5 серпня буде ватра в монастириська. Хто ту суботу вже прийде і в неділю.
В суботу буде, ви тут мати інформацію, в 11 буде то похід по міщі, має ще чути ленком, має бас до серця, горнути і других, і своїх дітей. Премудрість, чеснішу від херовимів, І незрівняно славнішу від серафим, що без отління Бога слава породила, Суршу Богородицю тебе величає. Мертві істини, Бога нас молити Христу Твоєї Матері, преподобне моночі святи, і святи води на рагої, як і транце, і торжественно, Господи, не помилуй, спаси нас, і яко буває, і чоловіко любе. Слава Ісусу Христу! Зараз за хвилю йдемо на обхід, але сердечно прошу. Йдемо на обхід, йдемо швидко, бо щасливі ми вже дожили. Не знаємо, що нас чекає заран позарани. Хто ще не йшов до мирування, Єгомо з церкви мирує. І ще раз вітам вас з нашим кермешом до щирого серця, найпані благословить. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, на руці Твоїй лівій. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, на руці Твоїй праві. Боже, мій Боже, поклін прийми поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, на нозі лівій правій.
поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, в серці Твоїм і ребрі. Боже, мій Боже, поклін прийми, поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Боже, мій Боже, поклін прийми, поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Боже, мій Боже,
безмірні муки, сильніше від слів взивають мене до жалю і покути. Сильніше від слів взивають мене до жалю і покути. Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі не умирають, а пробувають, Слову мусили, як воду, кров свою проляти, люто загибати, тілом хоч погасли, але душі спасли, за життя утрату, прийняли заплату, прийняли заплату. Діти невинні в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. Злобу мусили, як воду, кров свою проляти, люто загибати, тілом хоч погасли, але душі спасли, за життя утрату, прийняли заплату, прийняли заплату. Чому горлице, лице сльозами, все обмиваєш, тяжко зітхаєш, тяжко зітхаєш. Злобу мусили, як воду, кров свою проляти, люто загибати, тілом хоч погасли, але душі спасли, за життя утрату,
прийняли заплату, прийняли заплату.